Благодійний фонд Карітас Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви, який протягом багатьох років опікується людьми, які позбавлені радості домашнього затишку, вже вдруге організував та провів благодійні запусти напередодні посту, мета яких – зібрати кошти для будівництва першого в регіоні хоспісу для безхатьків. Благодійний захід відбувся у селі Воля Якубова Дрогобицької громади у відпочинковому комплексі «Свобода Раковець». Дзвониться, але будуємо цей будинок, і кожен крок є ближче до цілі. Знаєте, є ця акція, марафон 12.50. Якщо б кожен дрогобичанин дав 12.50, ми б вже цього року накрили дах. Тому я думаю, що не треба не знеохочуватися, бачити ціль. Я думаю, що це Божа справа. Якщо Божа справа, то вона не буде зупинятися. Новий напрямок – хоспіс для безхатьків, дім владики Юліана, який буде працювати на милосердя, збереження життя та людської гідності. І якщо ми говоримо про мету для хоспіс для тих, які бездомні чи покинуті, це наша місія, ми маємо їм допомагати. Ми, які трошки, напевно, чогось більше досягли в силу певних причин. До участі у благодійних запустах зголосилися благодійники з усієї Дрогобицької громади. Завжди хочеться їх підтримати, тому що, направду, їхні починання, їхні справи, ті, що вони роблять для тих людей, які часто ми, і я особисто, навіть не помічаємо, ті, які залишилися з своїми проблемами один на один. Я сподіваюся, що власне цей хоспіс ми зможемо збудувати, вдасться спільними зусиллями зібрати достатню суму і зможемо допомогти тим людям, і вони будуть мати забезпечене майбутнє. Родзинкою програми став співак Роман Скорпіон, який завжди відгукується та бере участь у благодійних заходах. Кожного із людей, які присутні на цьому заході, провів поклик серця. Мене він також привів. Я завжди радий підтримати добрі справи, ті, які роблять люди. Мені дуже приємно, що вони звертаються за допомогою. Якщо в нас є на це можливість, якщо ми не зайняті, то я з великим задоволенням сюди приїжджаю. І дякую моїй команді, яка мене також в цьому підтримує. Тому ми разом прекрасна сила. Все, що робиться за покликом серця, все, що робиться для когось, це все прекрасно. Тому низький уклін тим людям, які будують, які щось стараються зробити для тих людей, які нібито залишилися самі. А насправді вони не самі, тому що сьогоднішній захід показує, скільки людей прийшло їм допомогти. Це багато варте. Тому цим людям низький уклін за те, що вони роблять ці добрі справи. У підсумку вдалося зібрати суму, яка допоможе провести черговий етап із будівництва першого в регіоні хоспісу для безхатьків. Якщо ж у вас є бажання долучитися до будівництва цього закладу, благодійний фонд Карітас Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви завжди буде радий допомозі. Допоможіть допомагати!